Невдовзі стартує період подання документів для здачі зовнішнього незалежного оцінювання. Цьогоріч 11-класників у Рівненській області у порівнянні із попереднім роком збільшилось на понад 800 учнів. Ми маємо сьогодні 8488 випускників 11 класу, а як в минулому році ця цифра була 7607. Відтепер учні загальноосвітніх закладів, студенти коледжів та учні професійно-технічної освіти складатимуть три предмети державної підсумкової атестації. Цими трьома обов'язковими предметами є українська мова та література, другий – математика або історія України та третій – за вибором учасника із 11 запропонованих. В умовах прийому прописано, що для подання документів на державну форму навчання потрібно буде мати 125 балів зовнішнього незалежного оцінювання. Мінімум. Що ще важливо? Цього року скорочена кількість вузів, куди можна буде подавати документи. До 5. Подання документів розпочнеться з 3 лютого і триватиме до 17 березня. Основна сесія – з 21 травня до 16 червня, додаткова – з 25 червня до 17 липня. Усі охочі також зможуть спробувати свої сили на пробному зовнішньому незалежному оцінюванні, яке відбудеться 21 березня з української мови та літератури та 28 березня з інших предметів. Яна Євтушок, Олег Степанюк. У ритмі подій.